Путін погрожує партнерам України, що може вдарити по них ядерною зброєю. Чи варто цього боятися? Російська балістична ракета «Сармат» не злітає, а вибухає під час випробувань. Раніше Путін казав, що ця ракета вже стоїть на озброєнні війська РФ. Подробиці далі. Агресію проти Росії зі сторони любого неядерного государства, но з участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Это практически выстрел себе в голову. Путин может его нанести, но ему-то уже что терять. Володимир Путін зустрівся з Радбезом своєї країни і оголосив наступне. Якщо неядерна країна атакує Росію і у цьому її підтримує ядерна держава, то Кремль вважатиме, що напали обидві. Чітко фіксуються умови переходу Росії до применення ядерного оружия. Будемо розглядати таку можливість вже при отриманні достовірної інформації о масированому старті средств воздушно-космічного нападення і пересеченні ими нашої державної границі. Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Неядерна країна – це Україна. Ядерна країна – це США, Франція або Велика Британія. Підтримка неядерної країни – то постачання далекобійної зброї Україні та дозвіл на удари по території Росії. Так у світі розтлумачили погрози Путіна. Голова Офісу президента Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі, цитую, «Окрім ядерного шантажу, в РФ більше немає нічого, жодних інших інструментів залякування світу. Ці інструменти не спрацюють», – сказав він. На думку військового експерта Романа Світана, застосування, бодай, тактичної ядерної зброї закінчиться для Росії поразкою. Росія, як пробка, вилетить із Совету безпеки. Организации Объединенных Наций, если вообще она в ООН останется как таковая. То есть это практически выстрел себе в голову. Путин может его нанести, но ему-то уже что терять. Військовий експерт Світан вважає, що західні союзники України здатні знищити ядерний потенціал Росії звичайною неядерною зброєю. Если будет реальная угроза эскалации ядерных механизмов, будет нанесен превентивный удар. Не ядерными средствами, но по уничтожению, по крайней мере, механизмов использования ядерного оружия. Керівник проєкту «Ядерне озброєння Росії» Павло Подвиг сумнівається, що Путін ризикне атакувати Україну ядерною ракетою. На мой взгляд, применение ядерного оружия против Украины в Украине совершенно невозможно себе представить. Реакция міжнародного сообщества буде різко отрицательной, і всі це розуміють. За словами експерта з роззброєння, ядерні країни мають стримувати Росію від спроби завдати удари ракетою з ядерною боєголовкою. Надо бути начеку, но з другой стороны, не надо, так сказать, реагировать слишком сильно. Опять же, усилия должны быть направлены на то, чтобы вот понимать, что реально применение ядерного оружия недопустимо в любой ситуации. У вересні 2024 року стало відомо, що на космодромі Плесецьк стався невдалий пуск балістичної міжконтинентальної ракети «Сармат». Вона вибухнула, навіть не злетівши. Про це повідомили Осінт-аналітики. Там ми бачимо, що явні сліди аварії, яка там пройшла. В принципі, вполне можна себе представити ситуацію, що 12 числа вот была проведена попытка пуска, и которая закончилась неудачей. Достоверно известно вот об одном удачном пуске и вот сейчас уже, наверное, двух неудачных. Ракета, она действительно немножко необычная в том смысле, что она очень большая, то есть это то, что в советское время называлось тяжелая ракета, она весит порядка 200 тонн. Діаметр 3 метри, то есть это действительно такое очень серьезное сооружение. Раніше Путін заявляв, що ракета «Сармат» уже стоїть на озброєнні російського війська. Вочевидь, це перебільшення, каже Павло Подвиг. Были сообщения о том, что уже система стоит на боевом дежурстве или на вооружении. Ну, я думаю, здесь определенный скепсис, он, естественно, оправдан. Влада Росії заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Як ви гадаєте, чи вдасться США, Франції та Великій Британії втримати ядерну агресію РФ?
Діліться думкою у коментарях під цим відео.